час новин на телеканалі ТВ4. Вітаю вас! Відтепер уся комуналка міста у додатку «Е-Тернопіль». У міській раді презентували оновлення застосунку. Тепер у ньому доступна оплата комунальних послуг лише однією квитанцією. Окрім цього, з'явиться особистий кабінет. Потрібно авторизуватися раз через банк-ID. Наступного разу входити буде простіше через пароль Touch-ID або Face-ID. Передача показників та весь функціонал безкоштовні. При оплаті комунальних послуг є комісія платіжної системи – близько 1,5%. У міській раді також створили відеоінструкцію, яку завантажили на YouTube-канал «Е-Тернопіль». Безпека понад усе. Більше 450 об'єктів Тернопільщини вже обладнали новими системами оповіщення в поєднанні з камерами для миттєвої реакції на небезпеку. Таку техніку планують розмістити у всіх школах та громадських закладах нашого краю. Чим саме нові оповіщення допоможуть зменшити ризик виникнення небезпечних ситуацій – дивимось далі. У школах та громадських закладах Тернопільщини встановлюють нові системи оповіщення в поєднанні з камерами для миттєвої реакції на небезпеку. У нашій області такими засобами пожежної небезпеки вже обладнали понад 450 об'єктів. При настанні необхідності чи спрацюванні засобів пожежної сигналізації миттєво сигнал приходить на пульт поліції охорони, і дану інформацію ми передаємо уже службам. Виїжджає наш наряд безпосередньо на місце події, а паралельно ми передаємо інформацію службі надзвичайних ситуацій, і вони вже здійснюють виїзд рятувальних служб на місце події. Таку техніку планують розмістити у кожній школі області. Наразі на Тернопільщині вже 50 шкіл обладнані новою системою оповіщення. Поліція охорони запевняє, кожного дня працюють над тим, аби збільшити цифру встановлених протипожежних приладів. Найбільш такою серйозною проблемою для великої кількості закладів освіти, зокрема, це є відсутність сучасних систем пожежного гасіння чи пожежної сигналізації, які зможуть вчасно передати інформацію до пультів централізованого спостереження. Нова та професійна система охоронної сигналізації містить в собі датчики, які призначені для виявлення загроз, а саме втручання на об'єкт, розбиття скла, витоку води, задимлення. Окрім цього, є також тривожна кнопка. Саме ця система допоможе протидіяти новим небезпечним ситуаціям, адже кожного дня пожежники області здійснюють близько 30 виїздів. Левову частку наших виїздів займають пожежі. Якщо брати статистику, то від початку року станом на сьогодні в області зареєстровано близько 578 пожеж. Якщо брати в порівнянні з минулим роком, у нас йде значне зменшення показника на 63%. Минулого року було пожеж 1598. Аби зменшити кількість наслідків, які стаються у разі небезпечних ситуацій, поліція охорони та рятувальники пропонують встановлювати системи оповіщення і у приватних будинках. Орієнтовна ціна такого пристрою, говорять фахівці, залежить від площі приміщення та функцій на пристрої. Спробувати себе у ролі актора. У Тернополі створили перший тимчасовий театр для людей, які через війну переїхали до нашого міста. Впродовж 3 місяців внутрішньо переміщені особи будуть проходити заняття з ораторської та театральної майстерностей під керівництвом професійного режисера. А вже наприкінці покажуть документальну виставу, у якій розкажуть свої історії. Більше далі у сюжеті. Ще у дитинстві Марічка з Чернігова вперше відвідала театральну студію. З того часу і до сьогодні дівчина полюбляє світ акторства та прагне в ньому розвиватися. Відтак чернігівка вирішила стати учасницею першого тимчасового театру у Тернополі. Я насправді хочу попрацювати з інакшими людьми і відкрити не стільки в собі, як в них, допомогти їм відкритись. Тимчасовий театр у Тернополі створили для українців, які приїхали із прифронтових територій України. Творчий простір працюватиме на базі креативного кластеру на пошті. Впродовж 3 місяців переселенці будуть проходити заняття з ораторської та театральної майстерностей разом з професійним режисером. Група сама диктує, про що вона зараз. Про що вона зараз говорить. І відповідно, я тоді підбираю вправу.
Це може бути на конект з партнером, це на вправи на увагу, зосередитися десь тут і тепер, попробувати відсторонитися від своїх проблем, розслабитися. Відкрити щось нове для себе в театральному мистецтві спробує і Анастасія. Дівчина родом із Маріуполя. Акторського досвіду у неї немає, хоча розповідає, часто виступала на шкільних творчих заходах. Театр – це моє, тобто це самовираження, от саме як актор може себе показати, як він у цю роль вживається. І як от, ми ж розуміємо, що те, що ми бачимо на сцені, це зовсім інша людина, але як вони вміють перевтілюватися. І ось саме це, певно, зацікавило, що хочеться щось от відкрити, щось своє у собі. Ідею тимчасового театру представники громадської організації Інституту міської культури у Тернополі реалізовують в рамках програми «Culture Helps» – «Культура допомагає». Це проєкт за підтримки Європейського Союзу, іншою освітою та ЗУСа. Нам давно хотілося, щоб нас тут жив, крім музики, крім мистецтва, ще жив театр. І ми обговорювали, які ідеї можуть бути для проєкту, і зупинилися з командою саме на концепції театру для внутрішньопереміщених осіб, для того, щоб інтегрувати їх у нашу культурну спільноту і навпаки тернополян познайомити з історіями цих незламних людей. Після таких тренінгів учасники театру презентують глядачам виставу у жанрі документального театру. Сценарій театральної постановки буде заснований на реальних подіях з життя людей. Ми записуємо інтерв'ю, а з них буде складений великий сценарій. Там практично нічого не буде викинуто, не буде додаватися якісь інтерпретації, а все буде так, як є. І це специфіка документального театру. Він реальний, він може бути важким для когось, але це про життя. Хтось виступить як графічний дизайнер, створить афішу, хтось буде фотографом, хтось зніме проморолик. Тобто всі охочі ВПО будуть задіяні в своїй ролі в цьому театрі. Вони проживатимуть свої власні історії ще раз на сцені, звільняючись від них, заново від них наповнюючись і ділячись з ними, з аудиторією. Прем'єра вистави, в якій зіграють внутрішньо переміщені люди, запланована в креативному кластері на пошті вже у жовтні цього року. Спортивний спосіб життя – це дуже класно. Так вважають представники Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення, які щороку активно популяризують заходи з різних видів спорту для дітей у місті. Цього разу для маленьких тернополян на спортивному універсальному майданчику провели спортивні канікули. Там побувала також і наша Тетяна Скиба. Вона розповість більше. На спортивному універсальному майданчику на вулиці Київська, 8 у Тернополі сьогодні людно та гамірно. Адже маленькі тернополяни прийшли на спортивно-розважальний захід «Спортивні канікули». Діти віком від 6 до 12 років брали участь у командних змаганнях різних форматів та вигравали призи. Мені сподобалося, що ми стрибали, і конкурси, і що, то, що ми виграємо. І все. Сьогодні мені сподобалась гра, де були круги, і де ми конуси мали перестріляти. Мені це сподобалось. Старався підтримати свою команду і просто насолоджуюся грою. Мої емоції, радість від того, що ми виграли, і в нас були безкоштовні палички. Малеча ділиться. Не вперше долучається до таких активних заходів. Кажуть, полюбляють різні види спорту, а у літню пору намагаються часто бувати на спортивному майданчику. Сюди приходжу кожен день. Що робиш? Футбол граємо з хлопцями. Футбол полюбляю, баскетбол і все теж. Футбол. У Тернопільському міському центрі фізичного здоров'я населення щороку організовують для дітей літні та зимові спортивні канікули. Таким чином малечі стараються прищепити любов до фізичних активностей. Ми активно закликаємо, активно популяризуємо, що спортивний спосіб життя – це дуже класно, це дуже популярно. Ну, запрошуємо весь час на наші заходи. Мені дуже сподобалось, бо на змаганнях. Тих мої емоції всі дуже радість та дуже прикольно мені було. Анонси спортивних заходів, які організовують для дітей у Тернополі, шукайте у Фейсбуці на сторінці міського центру фізичного здоров'я населення. Такими були новини середи. Бережіть себе, бережіть своїх рідних.
Перемога вже близько.